Всім привіт! Це черговий випуск відеоблогу з майстерні. І сьогоднішній випуск також буде присвячений мініку Ruger 10-22 Takedown, але не стільки самому мініку, скільки деяким приємним гаджетам для цього карабіну, які можуть полегшити життя власника. Але перед тим, як розпочати розповідь про ці гаджети, я хочу відповісти на запитання одного з підписників каналу. Він, переглянувши попереднє відео про розбирання ударно-спускового механізму, поцікавився, чи не спрацьовує від удара об приклад важість затворної затримки. Тобто, чи не знімається від удару карабін затворної затримки самостійно. Ну, дивіться, спочатку я продемонструю досить жорстким ударом в плече. Щоб ви себе розуміли. Я себе колбасив жорстко. Тепер зробимо те саме, але утримуючи карабін в руці. От. Тобто при сильному ударі в приклад самостійне зняття карабіну затворної затримки можливе. Ну, я не думаю, що хтось зможе з такою силою ввалити собі в плече для того, щоб це спрацювало. І зараз ще один маленький тест зробимо. Стіни мені бити шкода карабіном. У мене є тут такий гаджет корисний. Я стукну в нього. Спочатку легше, потім трошки сильніше. Ну, ви почуєте спрацювання затвору. От. Бачите? Затвор закрився. Ну, з другого боку, я не думаю, що на стрільбищі у вас будуть гирі, об які ви будете стукати карабіном. Якщо дотримуватися всіх правил безпеки, тобто не заряджати зброю поза межами стрілецького майданчику, не тримати палець на спуску, не втрачати контрольну зброю і т.д. і т.п. 5-10, то навіть при падінні розряженого карабіну нічого не станеться. Ну, а тепер переходимо до основної теми нашого відео. Розповідь про корисні гаджети для 10-22. Отже, я заїжджав на днях до своїх знайомих в один інтернет-магазин і придбав отакі от штуки по випадку. Це прискорювач заряджання або лоадер для магазинів 10-22. Це така от розряджалка магазинів Ruger 10-22. Ну і дрібніше це спарка магазинів. І з цікавого, воно ще запечатане, збільшена кнопка запобіжника для 10-22. Що стосується спарки кнопки запобіжника, я думаю, що це буде в окремих відео, ну, принаймні, кнопка запобіжника. Спарка таке, всім зрозуміло, що це, навіщо. От, огляд кнопки запобіжника буде в окремому відео, а прискорювач заряджання, заряджалка і розряджалка якраз буде темою сьогоднішнього відео. Як відомо, основним недоліком всіх міні-карабінів напівавтоматичних є те, що дуже швидко закінчуються набої і доводиться досить часто їх дозаряджати. Як під час тренувань, так і під час змагань. Ну, по ідеї, ця штука повинна допомогти швидкій зарядці, принаймні так стверджує інструкція. А от, і позбавити власника карабіну від витрачання зайвого часу. Ну, а насправді так це чи не так, ми перевіримо відео, і я проведу невеличкий експеримент. Це заряджалка на 50 набоїв. Відповідно, я під таймер заряджу два магазини по 25 набоїв руками. Потім так само заряджу два магазини по 25 набоїв заряджалкою. Таймер ви будете бачити на екрані. Ну, а потім так само розряджу їх руками і розряджалкою. І ви самі, звичайно, зможете побачити, наскільки ефективна ця штука чи не ефективна. Ну, єдине, сам процес заряджання, розряджання я змонтую при прискореному варіанті, щоб вам не стало нудно.
Але фінальний час ви побачите. Отже, let's go, пігнали! Фу, савинь. Ненавиджу осалені набої. Ну що, поїхали. Так, на нулі. Переховався. Стоп. 2-0-3-2-0-1. Так. Це два магазини. Осалених. Не саме приємне враження, конечно, від них. Так. Ну що, збили на 0. І починаємо заряджалку. Так, перше встановлю магазин. Далі. Треба накидати набоїв. Рибника написано, що вони так засипаються. Бог я знаю, так чи не так, але перевіримо. Набої я не рахую. Скільки їх тут засипано, не знаю. Рука втомилася крутити. Є. Два. Та, ну ті самі 2.05 вийшло. Ну, що сказати? Що сказати? Ні, ще один. Ще два. Три. Чотири. 5, 6, 7, 8. Скільки 8 набоїв не дійшло, це, ну, 4 тут. Що вам сказати? По часу все бачили самі, але це гацьке сало на магазинах. Це, звісно, ще та історія. Так, ну що, поїхали розряджати. Так, скидаю на 0. Один магазин, другий магазин. Готую розряджалку. Так, воно працює. Угу. Зрозумів. Так, спочатку руками, потім розряджалкою. Ну, не руками, а от патрончиками, як люблять розряджати на стрільбищі. Нуль, старт, поїхали. Так, стоп. Ну, 0.50. Так. Тепер розряджалка.
старт. Це безумовно. Навіть з перекурами. 17 секунд. Ну, як ви переконались на власні очі, не всі гаджети однаково корисні. Звичайно, розряджалку я розрядив магазини миттєво. Заряджалкою я грався значно довше, ніж заряджав руками, але ну, є три речі, які я ненавиджу найбільше в стрільбі. Це хлисті прогони на помпі, перестріл на вправі і собака салені патрони для мініка. Так от, я використовував салені патрони для мініка, ну, таке бридке відчуття, як завжди. От. Тому, кому не подобається, то, звичайно, користуватися цим гаджетом приємніше. Хоча сюди їх треба намаслати тими ж самими руками, але хоча б не по одному. Ну, поза тим, я цю заряджалку також не скидав без рахунків, буду брати з собою на змагання. Принаймні, можна отак от сюди набити заздалегідь 75 набоїв і по мірі необхідності добивати. Так, можна заблокувати, бачите, подачу набою заряджалки, от, перекривши вихід. І дозаряджати по ходу змагання набої в магазини за потреби. На цьому не все. До побачення і до наступних зустрічей в випусках відеоблогу з майстерні. А краще на стрільбищах. Па-па!